Вітаю глядачів нашого телеканалу. Традиційно понеділок насичений новинами зі світу спорту. Розпочинаємо з футбольної тематики. Західноукраїнське дербі переможця не виявило. Львівський Рух у 13-му турі першої ліги України завітав у гості до амбітного закарпатського Минаю. Про усі перипетії цього принципового та надзвичайно запеклого протистояння дивимося у сюжеті. На заключному домашньому тренуванні перед виїздом до Минаю жовто-чорні лицарі Львова були в хорошому настрої. Хлопці у звичному режимі готувалися до центрального матчу туру. Втім, в загальній групі не займалися хавбеки Ростислав Русин та Іван Брікнер, які зазнали ушкодження. Ганець Ернест, хоч і працював з командою, гру пропускав через дискваліфікацію. А от Дмитро Німчанінов амбітний Минаю взагалі порівняв із чинним чемпіоном України. Ця команда, знаєте, напоминає нам трішки Шахтар Донецький, тому що там Василь Кобін грав, і вони намагаються діяти в швидких атаках. Ну, це, мабуть, їх головний козир. Принципове західноукраїнське протистояння у сонячний осінній день на Минай-арені зібрало чимало любителів гри мільйонів. Наставник господарів Василь Кобін місцеву публіку також здивував стартовою одинадцяткою. На лаві запасних залишилися найкращий бомбардир Минаю Роберт Гегедош, а також Артур Карноза та Василь Беца. Це моє рішення тактичне. Я підібрав такий склад, який сьогодні зміг грати в той футбол. Особливо в першому таймі, який міг нав'язати боротьбу і опит. З перших хвилин команди показували яскравий футбол, адже одразу кинулися атакувати ворота один одного. Вивести рухівців вперед міг центральний захисник Єгор Дуць після пострілу Івана Калюжного. Але м'яч по-зрадницьки пролетів в лічених сантиметрах поруч зі стійкою. Господарі відповіли моментом, який також створив оборонець Максим Жичиков. Після його подачі м'яч небезпечно відскочив від газону. Голкіпер львів'ян Роман Мисик ситуацію контролював. Гол в роздягальню мав усі шанси забити захисник Німчанінов. Втім, після розкішної подачі зі стандарту від Ярослава Мартинюка Дмитро головою пробив неточно. У другому таймі у складі Минаю на полі з'явився Роберт Гегедош та Олексій Шпак. Такі рішення Василя Кобіна не на жарт підсилили Минай. Спершу рейд Гегедоша намагався замкнути Нурієв. Дмитро Німчанінов головою нівелював небезпеку біля власних воріт. А ще за мить супершансом не скористався вже сам Роберт Гегедош. Але зараз м'яч знову на боці. Минає, гарна передача, Шпак! Шпак прострілює і Гегедош! Такий розвиток подій розлютив підопічних Леоніда Кучука. Якщо спроба Івана Калюжного вивести свою команду вперед була невдалою, то на 88-й хвилині після подачі зі стандарту від Мартинюка Копина виявився найпроворнішим у карному майданчику Минаю. І точним ударом зробив рахунок 1-0 на користь руху. Але це ще був не кінець у цій історії. Невтомний Роберт Гегедош вже укомпенсований арбітром час змусив вболівальників шаленіти на трибунах. Вирішено фланг через Жичикова. Араужо, ну тут, власне, удару не було, і Гегедош! Як же ж неймовірно він зараз приклався до цього удару! Бували в грі такі ситуації, коли супернику залишалось лише підставити ногу чи голову, щоб забити, але в тому і полягає рівність майстерності, щоб у потрібний час реалізувати свій момент. Нападник в епізоді з голом виконав все блискуче, іншого шансу він би не мав, адже його б накрили. Він використав свій єдиний шанс. Тож у підсумку бойова нічия 1-1. Після 13-го туру Рух із 23 заліковими пунктами посідає п'яте місце у турнірній таблиці першої ліги України. У активі жовто-чорних 24 залікові пункти та гра в запасі. Наразі від першого місця львів'ян відділяє лише 4 бали. На турнір, як на свято, у басейні аквапарку понад 300 дітей з різних куточків України позмагалися за Кубок Львова з плавання. Конкуренція велика, адже на воду вийшли одні з найкращих плавців держави. Як це було, розповість Софія Козаренко. Таблички з мотиваційними плавальними фразами, фотобокс та різнокольорові дудки. На відкритому Кубку Львова намагалися створити не лише змагальну атмосферу. Це ще й місце відпочинку та розваг. Мені дуже подобається плавання, і через це я прийшла сюди вболювати за учасників. Розпочали турнір ефектно. Гімн під оркестр. Далі про приємне. Перспективному львівському плавцеві Маркіяну Стадницькому вручили посвідчення майстра спорту. У нас колись майстер спорту з плавання це там на Львівщині це було щось вау. А зараз це вже просто така норма, тобто на рік там близько 10-13 прізвищ. Тобто, і з кожним роком динаміка краща.
Що ж, можна і до змагань приступити. Тернополянин Артем щойно проплив 50 метрів вільним стилем. Результат не з найкращих, але це не основна дисципліна хлопця. У мене основний стиль – це брас і батерфляй. Наступну дистанцію маю плисти 100 брас, якраз десь за півгодини. У мене зараз взагалі йде тренувальний процес до чемпіонату України. Я до цих змагань готувався, але в мене ці змагання будуть проходити під нагрузкою через те, що у мене на початку листопада основні мої змагання – це чемпіонат України, і саме до них я готуюся. Найшвидших між собою спортсмени визначали у трьох вікових групах – юнаки, юніори та молодь. Загалом позмагатися за відкритий Кубок Львова приїхали плавці 29 клубів з різних міст України. Десятирічна львів'янка Оксана щойно фінішувала у запливі на 200 метрів комплексом. Тобто подолала 4 50-метрові відрізки різними стилями – батерфляєм, на спині, брасом і кролем. Це моя любима дистанція. Я завжди її пливу на змаганнях. А ти мої любиш? Ну, не знаю, мені чомусь дуже підходить. Взагалі, я планую в майбутньому плавати всіма стилями. Я дуже багато тренуюся і мені дуже подобається це. Оксана розповіла, плаванням почала займатися, аби менше хворіти, і дуже полюбила цей вид спорту. Вода – це моє, я відчуваю, як я грибу, як мені легко. Настільки легко, ну, це дуже класно. Родзинкою цьогорічного Кубка Львова стало те, що за призи позмагалися і спортсмени з інвалідністю. Це понад 100 діток з різних міст України. Трошки, можливо, якісь складності для організації, ну, безумовно, завжди є, але на мою думку, що це обов'язково. Я думаю, що паралімпійці мали би приймати участь у всіх відкритих Кубках Львова, як і у всіх змаганнях. Це такі самі люди, як і ми, і нас нічого не відрізняє, ніяких бар'єрів між нами не може бути. Тривав турнір 2 дні. Загалом на воду вийшли близько 300 спортсменів. Софія Козаренко, Альбіна Дмитрова, Правда Спорт, телеканал НТА. На сьогодні все. Нехай фаворити не розчаровують, а спорт приносить лише задоволення. Побачимося!